Каля 7 тысяч подписаний у землеопарадковальної служби в області провірили, як наводять порядок на землі у населених пунктах і садових товариствах регіона. До адміністраційної відказності притягнути 38 юридичних осіб і більш за 1000 громадян. Агульна сума штрафу складає 38 тисяч рублів. Особно спеціалісти провірили, як використовують землі сільгазорганізації і фермери. Тут так само було шмат зауваг, основне дотичні уведення пустуючих участків у сєвооборот. По інформації землеопорядкувальної служби в області, найбільш активно по наведенні порядку спрацювали Кіровські, Бобруські, Чавузькі і Могильовські райони. Великі об'єми робот по розкарчовці старих садов проведені у Биховському, Бялинецькому і Кіровському районах.